Авангардний живопис. У художньому музеї Дніпра відкрилась виставка українського художника Анатолія Маньківа. Автор презентував дві серії картин, метафізика та діалог, якого не було. Загалом з півсотні робіт. Доторкнулася до прекрасного і знімальна група відкритого. На виставку українського художника Анатолія Маньківа до музею завітали друзі, колеги та любителі мистецтва. Надихнулася виставкою і дніпрянка Вікторія. Найбільше, каже, їй сподобалося полотно у блакитних тонах. Вона побачила в ньому казкове життя. Я думаю, що на цій картині дощ, вітер, сонце і, можливо, на все це смотрять птички, притаївшися в листві. І достатньо життєрадісна картина. На виставку завітала і пані Наталія. Каже, вона малює теж, тож в цих полотнах відчуває настрій творця. Мені ця виставка подобалася, дуже позитивна, така от воздушевлена. Творчі, скажімо так, подвиги, може мене теж сподвигнути. На захід завітав і заслужений художник України та перший вчитель автора виставки Григорій Чернета, згадує, його учень починав з реалістичного мистецтва. Абстракція ж – можливість для художника вийти за певні межі. Виставка цікава тим, що ми побачили художника, який активний в своєму творчому процесі. За останні ці от два роки він створив там біля 200 робіт, і вони у нього, ну, схожі. Це у нього така якби серія робіт, абстрактні роботи. І, звичайно, абстрактні роботи, вони для глядача бувають там складними для розуміння. На виставці дві серії робіт – метафізика та діалог, якого не було. Назви символічні, адже кожен відвідувач в роботах бачить своє. В цих проєктах я намагався вести пошук з цвітом, з формою, з сюжетом. І моя задача заключалася в тому, щоб відключитися, тобто уйти повністю від форми. І перейти на пітно, на лінію і на якісь образи. На полотна гамма почуттів. За словами автора, абстрактний живопис якнайкраще допомагає передати стан, продиктований коронавірусною пандемією. У художньому музеї Дніпра це вже третя виставка митця. Протягом останніх трьох років Анатолій кожного року працює над новою серією робіт. Наприклад, 2018-2019 ми представляли живописні проєкти, які мали соціальну спрямованість. А цього року, завдяки тому, що, і, мабуть, попри те, що були карантинні обмеження, і художник теж працював майже рік вдома, він створив таку чудову абстрактну серію робіт. Виставка експонуватиметься до 15 серпня. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».